І якомога швидшого втілення формули Штайнмайера на Донбасі чекає французький президент Еммануель Макрон. Із такою заявою він виступив сьогодні у Страсбурзі на святкуванні 70-ї річниці асамблеї. Олена Абрамович розкаже більше. Захист жертв тероризму, робота правозахисників та трудова міграція в Європі – головні питання цієї сесії ПАРЄ. Цьогоріч Парламентська асамблея Ради Європи відзначає 70-річний ювілей. Урочисте засідання відкриває президент Франції Еммануель Макрон. У промові згадує одне з найгучніших попередніх рішень асамблеї – повернення російської делегації. Якби не повернули російську делегацію, то виникли б ризики, що Росія покинула ПАРЄ. Тоді громадяни країни не мали б можливості звернутися в Європейський суд з прав людини та захищати свої права. Тому я повністю підтримую цей вибір. Вперше за багато років ПАРЄ засідає без України. Верховна Рада вирішила бойкувати осінню сесію і не подавати у Страсбург повноваження нашої делегації. Відсутні також делегати з Литви, Латвії, Естонії, Грузії та Польщі. Ситуацію в Україні згадує і Еммануель Макрон. Перед тим, як прийти сюди, я зустрічався з Олегом Сенцовим. Він тут, у Страсбургу, вільний. Це результат прогресу, завдяки якому відбувся обмін в'язнями між Україною та Росією кілька тижнів тому, який також надав можливість звільнити 24 українських моряків. З українським режисером Олегом Сенцовим Макрон спілкувався півгодини, розпитував про творчі плани. Наступними кроками для України і Росії має бути ще плідніший діалог, заявив французький президент і закликав усіх до співпраці. Подібне прохання і жаль з приводу українського бойкоту висловила і президент ПАРЄ, яка відкривала сесію напередодні. Діалог і співпраця з українською делегацією є особливо важливим для мене і для всіх нас. Адже Україна є членом організації. Київ може розраховувати на нашу повну підтримку. Тому я розчарована, що український парламент не подав повноваження своєї нової делегації до відкриття цієї сесії. Розчаровані з цього приводу і частина українських депутатів в опозиційній платформі «За життя» назвали таке рішення політичним демаршем та шляхом до самоізоляції України. Київ має навпаки відстоювати в Європі власні інтереси, а саме питання миру та врегулювання ситуації на Донбасі, йдеться у заяві політичної сили. Адже поки що важливі питання з цієї сесії обговорюють без участі нашої держави. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».